зв'язкою боротьбою. Це сценарій Дніпра. Кременчуку потрібно демонструвати те, що він вміє робити найкраще. Атакувати. Гриценко зараз кидає практично від синьої лінії з кистей. Не влучає у ворота. От потрібен якийсь вибух зараз. Вибухом може стати закинута шайба, безперечно. Якщо її зараз вдасться витиснути ось із... Важко навіть підібрати слово, як можна назвати цю гру, коли все дуже в'язко. І зараз із цієї в'язкості, із цих боліт вдається Кременчуку вилізти і відправити шайбу у ворота. Іван Савченко підтверджує статус кращого бомбардира протистоянь Дніпра і Кременчука. І у такий важливий і відповідальний момент саме він відправляє шайбу у ворота. Уже порожні ворота. Говорилося в перерві про те, як подолати магію Петрова. Дуже просто, потрібно усунути Петрова від виконання своїх обов'язків. Так зараз Кременчук і зробив своєю поперечною передачею. Гриценко віддав на ворону, і той прострілив на Савченка. І ось за рахунок